Фінансування медицини в Україні цього року рахували за новим алгоритмом. Не від кількості ліжкомість у стаціонарі, а від кількості населення. Так вивели так званий фінансовий норматив на одного жителя. Фінансовий норматив для міст обласного значення та районів в нашій області, а також по всій Україні, передбачений в обсязі 694 гривні на одного жителя. Для обласного бюджету такий фінансовий норматив становить 351 гривню. Валютний вибух, вартість долара несподівано зросла в рази. Як наслідок, стрибнули і ціни надто на лікарські препарати. Якщо долар стоїв 8 гривень, а зараз він стоїть 25, то, відповідно, всі медикаменти повисились 3 рази. Навіть от це йде річ об імпортних медикаментах. Но даже есть и украинские медикаменты, они тоже повысились, потому что сырье, из которого они изготавливаются, покупается за границей за валюту. Бюджети заходилися збільшувати витрати насамперед, аби забезпечити ліками стаціонарні заклади. Проте відчутних результатів досягти не вдалося. Лікувальні заклади забезпечені невідкладною медичною допомогою. Це реанімаційні відділення, хірургічні відділення, нейрохірургічні, обласні заклади, також і по районах. На жаль, ми не маємо коштів сьогодні на перев'язувальні матеріали, антибіотики, знеболюючі та інші медичні препарати. Для того, щоб существувала наша лікарня, при теперішніх цінах нам треба приблизно 300 мільйонів гривень. Нам виділено 43 миллиона гривен. Мы оказываем больным помощь только в первые сутки. И то это неотложная помощь, которая там при травмах, различных острых заболеваниях и так далее. Но есть, и поэтому больные покупают медикаменты сами. Стабілізувати і навіть знизити ціни на ліки можна, впевнені медики. Насамперед, потрібно скасувати 7% податок з продажу медикаментів. Це вже пообіцяв зробити президент. А ще необхідно спростити процедуру реєстрації лікарських препаратів. Йдеться про ліцензування і складні перевірки. Лікарі запевняють, це дозволить знизити вартість ліків на 20%. Анна Михайловська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.